Безпритульні собаки залишаються актуальною проблемою для Тернополя. Нещодавно на вулиці Леся Курбаса дві агресивні зграї великих собак напали на велосипедиста. Чоловік не постраждав дивом. Водій, що проїжджав поруч, відлякав тварин сигналом авто. На такі випадки тернополяни скаржаться не вперше. Безпритульні собаки на вулицях Тернополя – не рідкість. Найбільше їх на ринках та зупинках громадського транспорту. Зазвичай агресії тварини не виявляють. Однак тернополяни побоюються за свою безпеку та безпеку своїх дітей. Кажуть, найкращим вирішенням проблеми було би створення притулків для тварин. Декілька разів бачила особисто, як бродячі собаки не нападали, мається на увазі те, що там покусали або поцарапали, але бачила, як просто йдуть люди і собаки бродячі починають гавкати на них інтенсивно, і люди лякаються, стараються якось там відбитися пакетами або втікають від них. Є така проблема в Тернополі. Весь цивілізований світ має центри спеціальні, де утримуються бродячі собаки. Чому до сих пір це в Тернополі не зроблено, я не розумію. Я не розумію волонтерів також, які трясуться над кожною бродячою собакою, бо тому що якщо співставляти, наприклад, покусана людина і бродячий пес, який несе з собою реальну загрозу, то, звичайно, людське життя і людське здоров'я, воно набагато важливіше, ніж друзів наших менш. Проблема то, що мене один собака чуть не покусав півтора роки назад, він гавкав ззаді, я думаю, що це проблема, потрібно щось з цим робити трохи. Відловлювати, забирати в якісь притулки, але для того, щоб це робити, потрібно їх створити спочатку. Я не чув, щоб в Тернополі був якийсь притулок. Потрібно спеціальні місця виділити і якісь приюти зробити собачі. Є такі люди, які люблять собак, які би допомагали там харчуванням, цим відвідували їх, якісь там ліки, але щоб вони всі разом були, наприклад, людина може шукати якусь собаку, вона би могла собі знайти її там. Один притулок для собак в Тернопільському районі все ж є. Створила його у селі Дичків громадська організація «Ноїв Ковчег». Але тварин там утримують лише тимчасово. Потім їх повертають на вулиці міста. На те, що тварина стерилізована, вказує Кліпса. Проте вона не гарантує, що собака отримав щеплення від сказу. А оскільки в області існує проблема із вакциною проти сказу, у випадку укусу собаки якісного лікування тернополянам не обіцяють. Міська ж рада, в компетенції якої є питання безпритульних собак, давати коментарі відмовилася, мотивуючись тим, що людина, яка за це відповідає, у відпустці.